чудово, що у вас виникла така ініціатива саме донести інформацію через онлайн-мережі. Це є досить таки корисно, і навіть під час проведення заходу не так багато можливостей було побачити дітей, да, зворотній зв'язок, але було видно, що вони зацікавлені. Ми пояснювали, як потрібно надавати домедичну допомогу до прибуття бригади екстреної медичної допомоги. Розповіли про основний алгоритм дій при виявленні підозрілих та вибухонебезпечних предметів та роз'яснили, як діяти на випадок того, якщо діти почули сигнал «Увага всім!».